Сьогодні по обіді Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області та Миколаївська міська рада повідомили про погіршення погодних умов на території області з вечора п'ятниці в ніч проти суботи 1 грудня. Під час наради представники органів влади усіх районів області доповіли про обстановку та стан готовності на випадок ускладнення погодних умов. Всі райони Миколаївщини готові до снігопаду. Обласний центр також у повній мірі готовий до снігу. Про це сказав заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Ми сьогодні очікуємо погіршення погодних умов. Сьогодні ми очікуємо сніг. Вночі повинен бути, по суті, снігопад. Місто готове. Техніка у нас уся напоготові. Техніка у нас є. Солі у нас достатня кількість. Піску у нас достатня кількість, навіть з надлишком. Хочу звернутися до містян. Будь ласка, не залишайте транспорт на магістральних вулицях. Сьогодні ввечері працюватиме снігоприбиральна техніка. Щоб ми нормально прибрали місто, щоб не було незручностей для містян. Сніг у Миколаєві розпочався близько 17-ї. Станом на 17:30 на дорогах міста вже працює техніка комунального підприємства «Елу Автодоріг». Посипає дороги піщано-сольовою сумішю.